Та бо всі сидіти дивляться якісь соні, певно, що знаєте, встала рано, ти встала рано, але якось нормально. Знаєш, гараж ніхто в мене не це не зграє, можу бути. Ти гараж любиш? Можу, бо то все сидять. А, чи ридбул? Гараж чи ридбул? Та ні, це не кава випала. То Ваня сказав, що кава погана, бо вона не запарена. Кава не може бути не запарена. Було? Було таке. А то можеш зварити так? Так, але вона запарена у нас.